У Харкові 8 березня на пішохідному переході збили 65-річного Анатолія Чумака. Через тиждень він помер у лікарні. ДТП сталося на вулиці Полтавський шлях, 123. 8 марта цього року Анатолій Федорович пішов за цвітами для жінки. І успів купити продукти, і вже переходив дорогу в цвіточний магазин. І так случилось. Случилось то, что случилось. В 11.18 произошел наезд на Чумака Анатолия Федоровича. Потом уже выяснилось, что это Toyota Avalon белого цвета, бежевого цвета. Появились данные о номерах этого. Жінка каже, потім з'ясувалося, що за кермом автівки перебувала співробітниця одного із структурних підрозділів обласної поліції. На місце завершення ДТП приїжджало три патрульних поліції, три наряди патрульної поліції. Но ні один із нарядів патрульної поліції не задержав даму за рулем. Вона в 14.20, по моїй інформації, уїхала домой. Євгенія розповідає, родина і досі не може оговтатись після трагедії. Тяжело получали разрешение на похороны, потому что вот такая ситуация. В 9.30 состоялись похороны, и Анатолия Федоровича похоронили, провели. За даними поліції, відкрите кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». Олена Ворокомська та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».